Росія обстрілює мирних українців і змушує усіх нас годинами чекати на появу світла, саме щоб змусити офіційний Київ піти на переговори. Цю абсурдну логіку Кремля, яку ми і так розуміли до цього, тепер цілком на державному рівні озвучила країна-ворог. Чи вдасться окупантам, бодай, якось вплинути на рух ЗСУ до повного визволення усіх українських територій? Які невтішні прогнози щодо знеструмлень повідомили енергетики? І чому нам варто тимчасово звикнути до фрази «планові відключення», а не «планові включення»? Що в Генштабі повідомляють про контроль території біля Криму і про ексклюзивне відео від Сергія Стерненка, як окупанти постріляли один одного під час втечі з Херсону? Дивіться хроніку події 267-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Посака. Кремль визнав, що обстрілює цивільних, тому що хоче переговорів. Через вуса речника Піскова бункерний карлик повідомив, що ракетні удари по мирній інфраструктурі – це буцімто наслідки небажання Києва йти на діалог. Ворог переконує, що підірвані будинки мирних жителів якимось чином пов'язані з військовим потенціалом України. Свою стратегію військових невдах Росія продовжила й у четвер. Повітряну тривогу зранку оголосили в більшості областей України. Били по об'єктах газовидобувної галузі та оборонних підприємствах. Вороже залізяча долетіло й до Києва. Ракети завдавали ударів і по Київщині, та по центральних регіонах. Чотири ракети знищено протиповітряною обороною повітряного командування в зоні відповідальності повітряного командування. Центр так само знищено у тій ж самій зоні. Знищено шість ударних БПЛА «Шахет», які противник цього разу випускав з території білоруської держави. Прильотів у столиці чи області не сталося, але через удари в інших регіонах країни стабільних графіків електропостачання незабаром очікувати не варто. Попередили жителів Київщини у військовій адміністрації. У компанії ДТЕК водночас повідомляють, нині без світла близько 40% споживачів. І щоб відновити систему, українцям варто приготуватися, що електроенергія з'являтиметься лише на кілька годин. Ми зараз будемо, на жаль, говорити не про планові відключення електроенергії, а, на жаль, в деяких районах, а їх багато, про планові включення електроенергії. І, на жаль, кількість годин, протягом якого можуть бути ці планові включення, вона поки що дуже, дуже коротка. Це 2-3 години. Максимум. Ворог воює з цивільними, але це не впливає на рух ЗСУ. За минулу добу ліквідовано ще 400 окупантів. Раптово згоріли ще 7 російських танків і 7 бойових броньованих машин. А ще 2 одиниці автомобільної техніки. Також підбито ще 6 безпілотників. Лише за тиждень на сході відбулося понад 500 бойових зіткнень з ворогом. Про це повідомили у Генштабі. Росіяни намагаються й надалі вийти на адмінкордони Донеччини. Водночас на півдні збройні сили взяли під контроль територію біля Криму. І загарбники щодня відчувають силу нашого важкого озброєння. Наші військовослужбовці вийшли на узбережжя річки Дніпро, що нам дозволяє контролювати територію, наближену до тимчасово окупованого півострова Крим. Воїни-артилеристи і взагалі військовослужбовці Збройних сил України роблять все можливе, щоб уражати противника на максимальній дальності досягнення нашої зброї. Щодня все далі від колишнього життя в окупації. У Херсоні відновлюють роботу лікарні та АЗС, а до міста прямує нова і нова допомога від світу. 45 тонн гуманітарної допомоги привезли американські благодійники з фонду Global Empowerment Mission. Були й волонтери з World Central Kitchen, які опікуються харчуванням у проблемних регіонах в усьому світі. Приїхав і засновник організації, шеф-кухар та волонтер Хос Андрес. У нас є 15 мільйонів переміщених осіб або біженців, проблеми з інфраструктурою, неробочими супермаркетами, розбитими дорогами та зруйнованими мостами. І ми намагаємося усунути ці прогалини розумними рішеннями. Іноді це створені заклади харчування, іноді склади, куди відправляємо пакунки з їжею, якими сім'я з 4 людей може прогодувати себе протягом тижня. Зараз вже необхідно отримаємо
отримуємо за допомоги наших хлопців, волонтерів. Були труднощі, дуже важко було знайти підгузки для дитини, дитяче харчування, там, де воно було, дуже дорого коштувало, так як ми залишилися без роботи. А дитина не хоче знати, є робота чи ні, вона хоче їсти. У Херсоні поновлюють роботу і лікарні, та аптеки. А поки існує брак препаратів, місцеві медики отримують волонтерську допомогу і розповідають про життя хворих під час окупації. Я доктор, я не маю права боліти. І за це час, яке у нас було, у нас поначалу взагалі закрили всі аптеки. Тобто розібрали всі препарати, і аптеки були закриті. Була проблема з тим, щоб достати якісь медикаменти. Ісходили з того, що є. Ну, у кожного больного є свій запас. Коли були вже російські тут війська, то не відкривали свої аптеки. Люди вимушені були покупати російські препарати. Але час змінився, і вже самі окупанти були змушені похапцем тікати з Херсонського правобережжя. І робили вони це так планово і організовано, що залюбки розстрілювали один одного. Ексклюзивне відео, зняте росіянами, оприлюднив блогер та громадський активіст Сергій Стерненко. Друга армія світу спочатку підриває та розстрілює пришвартовані біля берега човни, а після цього сама наражається на вогонь у відповідь від інших окупантів. Мелку не будемо? Мелку розстріляй. Двіжок розстріляй. Олексій Пасак, П'ятий канал. Ну що ж, русські своїх не бросають, вони в них стріляють. Тепер цей та інші матеріали наших кореспондентів ви завжди можете знайти на Ютубі П'ятого каналу. Там також наші розмовні студії та авторські проєкти. Заходьте, дивіться, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Підтримайте твій український.